серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Ми, як і обіцяли, повернулися до студії і вітаємо усіх, хто долучається до 24-го каналу. У студії продовжую для вас працювати я, Інна Набок. Та Олекса Кіпкало. Ради вас вітати. І далі будемо говорити, звісно, про анонсовані у минулій інформаційній годині теми, а також і про інші гучні заяви сьогоднішнього дня. А вони в нас вже є станом на цю мить, тому що понеділок у нас у розпалі. І будемо зараз говорити про заяву президента Володимира Зеленського, тому що ось Володимир Зеленський зустрівся вже сьогодні у Києві з Столтенбергом і заявив, що Україна швидше отримає додаткові ракети до наявних в країні систем протиповітряної оборони «Петріот». А от щодо постачань безпосередньо нових систем «Петріот», тут, знаєте, є складнощі, але тим не менше продовжується відповідна робота. Тому думаю, що все ж таки будуть у нас новини. Ну а зараз давайте послухаємо, що ж сказав Володимир Зеленський. Ми будемо отримати це постачання. Слава Богу, що після скликання нашої ради ми отримали відповіді, що в процесі не буде пауз в цьому. Щодо додаткових систем «Петріот», ми працюємо. Тут поки що немає такої потужної конкретики, яку ми очікуємо від партнерів. Є перші кроки. Ми сьогодні обговорювали з Генсеком, а також де ми бачимо, ми з нашого боку працюємо і аналітично, ми розуміємо, в яких державах що є, є відповідні діалоги, ми працюємо над додатковими системами «Петріот». Я думаю, як тільки вони будуть в Україні, чого в Україні, чого всі очікують, я думаю, ми з вами будемо це відчувати. Зі свого боку, нагадаю, раніше Зеленський заявляв, що Україна потребує щонайменше 7 додаткових систем «Петріот» для посилення протиповітряної оборони. А 19 квітня країни НАТО домовилися направити в Україну більше систем протиповітряної оборони. Країни, які не мають у наявності ППО, зобов'язалися виділити кошти, аби купити нові системи для України. Олекса, дякую тобі за уточнення. Я ж в свою чергу додам, що, звісно, системи протиповітряної оборони – це дуже важливо і, безперечно, це те, що дуже хвилює сьогодні українців. Але, знаєш, от що ще цікаво, що дуже жваво обговорюють українці не тільки ракети до протиповітряних систем оборони, а також і говорять про Телеграм. Ось вже другий день поспіль українці обговорюють, що ж там такого відбувається з Телеграмом. Ми, до речі, з Олексою про це вже теж встигли поговорити за кадром, адже ось у Телеграм сьогодні нарешті заявили про помилкове блокування чат-ботів ГУР, Служби безпеки України та Мінцифри. Про це пише Reuters, мовляв, чат-боти українських спецслужб були начебто тимчасово відключені через помилково позитивний результат. Ймовірно, перевірки на предмет відповідності вимогам Telegram, але їхню роботу було вже відновлено. Але все ж таки, погодься, галасу вони не робили добряче, тому що говорили про те, що відбувається з Telegram, особливо на фоні того, що ще раніше у березні говорили про те законотворці наші, що повністю заборонити Telegram в Україні, ну комусь не дають спокою різноманітні телеграм-канали, зокрема, скажімо так, сумнівної якості і сумнівного походження. І про це активно теж говорять постійно у нас в соціумі. Я тобі можу сказати, що за цим блокуванням, ну, ось якось так, на мій погляд, стирчать вушки товариша майора, оскільки Телеграм дійсно заблокував роботу кількох офіційних ботів, які створили на протидію російській агресії. Спочатку про це повідомило Головне управління розвідки, а слідом був втрачений доступ до чат-ботів СБУ та Мінцифри, як ти казала. ГУР заявили, що блокування ботів необґрунтоване і відбулося всупереч правилам та публічним заявам керівництва Telegram. А от щодо персональних даних українців, які допомагали роботі спецслужбам, вони захищені. Витоку не відбулось, кажуть розвідники. Зараз ботів запускають на інших платформах. Розвідка наголошує, що росіяни створюють боти зі схожими назвами, і українців закликають не надсилати на них жодних персональних даних. Отже, ну, в будь-якому разі можна вважати, що такі в лапках випадкові дії все ж таки свідчать про сильний вплив російських спецслужб на такий популярний месенджер, як Telegram. І, безумовно, я думаю, що ми будемо бачити повтори таких дій, і це буде відбуватися в якісь критичні моменти або відповідальні моменти
вже на розсуд тих же ФСБ. Про що ми говоримо? Звісно, тут є вплив росіянців, і звісно, ми розуміємо, що скрізь, куди вони можуть дотягнутися, от куди може дотягнутися кривава рука Путіна, будь-яка шпаринка, чи то на реальному фронті, де реально точиться війна, чи то на інформаційному полі, вони будуть намагатися туди проникнути для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині. Ба більше, ми розуміємо прекрасно, як вони використовують постійно соціальні мережі для того, щоб поширювати купу своїх абсурдних різноманітних фейків, щоб знову ж таки впливати на українське суспільство, маніпулювати людьми. В нас люди, знаєш, як дивлюсь, репост, баба бабі сказала, і все. Тобто люди ж в нас не всі ще досі вміють аналізувати інформацію. Слухай, далеко ж ходити не треба. Ми можемо зайти і подивитися навіть банально коментарі під нашими випусками. І до речі, про коментарі. Принагідно вам нагадую, що якщо дивитися нашу трансляцію на офіційному каналі 24-му на Ютубі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу того, що блокували Телеграм, зокрема ось ці сторінки в Телеграмі. І як ви взагалі ставитеся до того, щоб в Україні заборонити Телеграм, цю соціальну мережу. А я ще нагадаю, що я також бачила сьогодні вранці, що голова комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин, він теж має відношення до цього, він заявив, що блокування ряду чат-ботів українських спецслужб у Телеграм взагалі-то не пов'язане з критикою месенджера щодо російської пропаганди. От ми, бачиш, про це говорили. За його словами, одразу після ось цього неочікуваного блокування ботів ГУР і Служби безпеки України, яке ми теж вже згадували, ряд реальних акаунтів, а звісно, ботів, вони почали намагатися пояснити це критикою проти Телеграм. От про це він сьогодні, як я казала, вранці написав на своїй сторінці у Фейсбук. Давай подивимося, що написав, а потім повернемося. Дивний приклад стокгольмського синдрому. Щось на зразок пояснення введення російських військ потребою захисту російськомовних. Що ти скажеш? Послухай, як на мене, абсолютно прозрачна ситуація. По-перше, коментар то і абсолютно слушний. Я б хотів більше твою думку зараз почути. Як ти ставишся до блокування Телеграми? І чи є тобі чим його замінити? Мабуть, коли ми говоримо про таке остаточне блокування цієї соціальної мережі, щоб вона просто з нашого інформаційного поля зникла, ти знаєш, тут треба ретельно думати. Я все ж таки швидше за те, щоб навчитися інформаційній гігієні, щоб навчитися все ж таки якось ретельно перевіряти факти, а не спотворювати їх, щоб навчитися розуміти, кого ми читаємо в Телеграмі, кого ми репостимо в Телеграмі. Можливо, тут доцільніше було б розуміти, як ми, зокрема, і ті самі урядовці, могли би якось убезпечити користувачів Телеграму. Не знаю, правда, як це можна зробити, зважаючи, що ми знаємо, хто розробник цієї соціальної мережі. Але отак, щоб повністю її заборонити, як такої альтернативи, ми просто знаємо. Дивись, ми маємо Інстаграм, ми маємо Фейсбук. Це трішки не те. Це трошки інші соціальні мережі, і це все ж таки в меншому ступені месенджери. А тут, безумовно, ця платформа дає неймовірну оперативність. Інформація, в першу чергу, це те, що нам, як новинарям, навіть потрібно. Так? Другий момент, вона достатньо динамічна, вона відбиває якісь там нові тенденції, навіть створює ці нові тенденції. З іншого боку, уберегти людей від інформаційного пресингу практично неможливо. І до того ж, ворог використовує різні технології впливу на людей. Та? Інформацію ж теж можна подати по-різному. Можна зробити фейкову сторінку, начебто це авторитетна людина, і там поки люди розберуться, що це була підробка, як і діпфейки, власне, да? То вже там або час спливе, або, як то кажуть, осадочок останеться. От це ж теж одна із тактик, згадаємо, тухлий оселедець, це тактика ведення пропаганди. Так. Тому, на мій погляд, якщо чесно, я б ставив жорсткі блоки, ставив жорсткі блоки саме на кремлівські рупори, так? Але наскільки це технічно можливо зробити в межах одного месенджера, от як можна пів Ютуба заблокувати, пів Ютуба розблокувати, я ж кажу, да? це або вже пів треба Телеграма якось заблокувати, розблокувати. Якось технічно навчитися, складно, от технічно, як це зробити, тому, але... Або блокувати повністю, або вже не чіпати і сподіватися, що люди впораються. Щоб люди впоралися, це наша робота. Це
наша робота, так. Тому ми постійно нагадуємо вам, що треба дбати про інформаційну гігієну і, звісно, вчитися аналізувати інформацію. Ну і довіряйте тільки офіційним каналам в Телеграмі, офіційним джерелам. І якщо цитуєте якісь новини, то посилайтеся, безперечно, на них. А можна ще спойлерну? Так. І будьте в душі і в серці такими ж патріотами, як герой твого наступного сюжету. Так, от до речі, про героїню мого наступного сюжету. Цю неймовірну історію, від якої, по-перше, мурахи по всьому тілу, по-друге, сльози. От буквально, знаєте, вони просто мене давили, коли я це все дивилася. І знову ж таки, про цю історію ми дізналися завдяки Телеграму, тому що ми побачили в Телеграмі цю новину. І зараз я вам розповім, чому сльози, розповім, чому це важливо. Бо дійсно історія, вона у самісіньке серце. Адже ви тільки уявіть, 98-річна жінка, українка, пішки пройшла величезну територію. Вона вийшла з окупованої частини Очеретиного. Білі Янголи спільно з військовими доставили її в пункт допомоги. А взагалі, після того, як Лідія Степанівна під обстрілами пройшла весь фронт, ви тільки уявіть, жінка під обстрілами, 98-річна, подолала понад 10 кілометрів. Без їжі, без води. Вона трималася на двох палицях та декілька разів навіть падала без сили. Я нагадую, не мала вона з собою ні їжі, ні води. Усе заради того, аби дістатися до української території, до української землі. Надвечір її побачили на дорозі військові і, звісно, передали групі поліції, як я вже казала, «Білий Янгол». Поліцейські, вони одразу відвезли жінку в шелтер, де про неї піклуються. І потім цією історією вже поділилися і у Телеграмі. Давайте подивимося. Проснула, а вони стріляють в вікно. Який там просипання. А невістка каже, надо в'їжджати. Кажу, сину, надо було тікати. І сином пішов, сина. І невістка. У трьох побігли. А мене. А я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила. І цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять, як сало йти. І дерева повиривали з корню, два рази лягала, віддихала, падала. Як пошатнуло мене і кинуло в траву, лягла, заснула. Попиталася трошки і пішла, а тоді другий раз іще теж кинуло мене. А тоді встала, ми та будь війти потихеньку вже. Ой-ой-ой, господі. 10 кілометрів під обстрілами, з палицею, кілька разів падала, розповідає 98-річна жінка, яка просто усім серцем любить Україну і яка просто йшла на підконтрольну Україні територію, щоб бути з українцями. Я тобі скажу більше. Трясться росіяни і ці виродки, даруйте за слово, але вони такі є. От скажи, такі, і кого такі, вони хочуть такі зламати? Відповідатимуть за кожну сльозу цієї бабусі. Дві війни в її житті. Замість того, щоб жити спокійно, щоб, не знаю, збирати вишні, тішитися з онуками, вона бачить свої спалені дитячі місця, вона бачить свою зруйновану хату. І це насправді вивертає душу зсередину, але дає настільки велику силу для опору, що трясця не буде вам спуску, росіяни. Тому що українці безстрашні, і я завжди кажу, що Дзузьки вам, а не Україна.
тому що ми обов'язково вистоїмо. І ми стояли, стоїмо і будемо стояти. А от окупант тепер бояться навіть пропускати потяги спальним через Кримський міст. А ми стоїмо, таке? Бачиш, а вони бояться. А зараз розкажу, що таке. А як виявилося, протягом останнього місяця потяги, що перевозять пальне, залишаються стояти в Тамарі. Про це сьогодні повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Він і зазначив, що, значить, російські військові сумніваються, знаєш, ну, думають, гадають, а раптом що, сумніваються у можливості Кримського мосту витримати велике навантаження після отриманих пошкоджень. А я б на їхньому місці не сумнівався. Їхав би, так? Ну, їхав би, да, їхав. А ми додамо. Ну, давай послухаємо, що з цього приводу сказав Плетенчук. Якщо ще машинами, навіть військовими вантажівками, по ньому можна їздити, то повноцінні потяги, наприклад, з пальним, стоять на Тамані вже місяць, бо росіяни не мають впевненості, що міст витримає цей вантаж після отриманих пошкоджень. А ще начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня нагадав також і слова про те, що ця споруда, ми розуміємо, яка споруда, вона там зайва. Ось так от. Давайте послухаємо. Поки що це все розглядається росіянами у якості жартів. Але місцеві маклери вже давно жаліються, що впали продажі. Багато об'єктів комерційної нерухомості виставляються на продаж, тому що люди, оцінюючи ризики, розуміють, що ця територія для інвестицій, м'яко кажучи, ризикована. Я тобі скажу, знаєш, на ці слова, коли він казав про брокерів, про нерухомість. Про нерухомість. Так, я можу сказати, що, знаючи росіян, ось вони можуть спробувати застрахувати свій кримський міст, і це буде, мабуть, остання інвестиція і останній шанс на якийсь там прибуток, ну, тільки зі страхового випадку, який настане однозначно. А я от одразу тут, знаєш, пригадала ось це, не хочу уїжджати так хорошо по-домашньому, але доведеться їхати, тому що рано чи пізно, але Крим повернеться додому в обійми України. А поки що поговоримо про події теж не менш важливі, які відбуваються за кордоном, адже у Брюсселі сьогодні попередили Грузію, що ухвалення закону про іноагентів матиме наслідки для процесу її інтеграції до Європейського Союзу. Про це заявив речник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стано, який нагадав, що ЄС у своїх ще минулих заявах був дуже чітким. І от схвалення цього закону відводить Грузію від проголошеної цілі бути ближче до ЄС. І в цьому контексті він нагадав про спільну заяву глави дипломатії ЄС Жозепа Бореля та єврокомісара Олівера Варгеї. Також глава дипломатії ЄС Борель сказав, що ось цей закон не відповідає європейським цінностям, не відповідає європейським очікуванням, і якщо цей закон таки буде врешті-решт ухвалений, він, власне кажучи, буде діяти всупереч амбіціям Грузії наблизитися до Євросоюзу. В свою чергу, за словами Стану, Брюссель підтримує контакти з грузинською владою, чітко вказуючи їй на те, що не так із цим законом та якими будуть наслідки його ухвалення, передусім для неурядових організацій, медіа, ну і, звісно, для громадського суспільства в Грузії. Ну, я також говорив про те, якими будуть наслідки для проголошеної Грузією мети у частині її прогресу вступу в ЄС. Давайте послухаємо. Як і у випадку інших країн-кандидатів, якщо не буде прогресу в конкретних питаннях, чи буде відступ, то це вплине на загальний підхід та загальний прогрес країни, щоб досягти заявленого пріоритету народу та уряду стати ближче до ЄС. Тим часом вчора ввечері в Тбілісі відбулася багатотисячна демонстрація проти законопроєкту про іноагентів. І це загрожує євроінтеграції Грузії, де не обійшлося без сутичок з поліцією. Так от, багатотисячна акція під гаслом «Так Європі» відбулася на площі Першої Республіки, звідки демонстранти потім попрямували до будівлі парламенту Грузії. Зараз ми бачимо ці кадри, погодьтеся, людей дуже багато. Дійсно, багатотисячним був цей мітинг. Там на акції протесту, до речі, в центрі Тбілісі затримали і кількох людей, зокрема, і колишнього міністра з євроатлантичної інтеграції. І про це ми будемо детальніше говорити буквально за кілька хвилин, але вже з експертом, як він долучиться до нашого прямого ефіру. Адже дійсно ситуація напружена, непроста і важко прогнозувати, як я вона буде відбуватися далі.
оце мавпування урядом, по суті, да, або там верхівкою Грузії, того, що відбувається в Росії, може спричинити ті самі процеси, які свого часу відбулися в Україні. Я не знаю, як тобі, у мене було таке відчуття дежавю, да, коли в Україні спробували президент Янукович з командою спробували забрати європейське майбутнє в Україні, та Україна вибухнула. Так, Україна так, вибухнула. Те саме, за великим рахунком, оцей закон про іноагентів, що він робить? Він, по суті, блокує усіх людей, які ну, мають якісь проєвропейські погляди або мають європейські цінності. І таким чином люди ж все бачать. Да? Вони бачать, ось там сторона світла, ось там сторона темна. Росія своїми діями перефарбувала світ у два кольори. Да, от сформувалася вісь зла на чолі з Росією, і якась ну, світла частина, там, ми не будемо ідеалізувати, там, скажімо, західний світ у всіх його там, частинах. Є щось нам ментально близько, щось ментально далеке. Але якщо обирати між двома берегами, то будь-яке прогресивне суспільство або будь-яка прогресивна людина чітко визначається, що їй оце темне не підходить. Не підходить. Так, і люди виходять на вулиці. Таким чином, ми бачимо, що Росія перетворилася в такий собі осередок зла. І от, до речі, Литва, Латвія та Естонія звинувачують Росію у придушенні сигналів GPS у регіоні Балтійського моря, що несе, власне, небезпеку для цивільної авіації. Міністри закордонних справ цих країн заявили Financial Times, що ситуація стає надто небезпечною, щоб її ігнорувати. Вони вважають це частиною гібридної війни Росії проти західного світу. За оцінками опитаних експертів, за останні місяці через перешкоди GPS постраждали десятки тисяч цивільних авіарейсів компанії Ryanair, Wizz Air, British Airways, EasyJet та інших. 25-26 квітня двом літакам довелося повертатися до Гельсінки через проблеми з GPS. У березні медіа писали, що літак британських ВПС з міністром оборони на борту втратив сигнал неподалік Калінінграду. І ти знаєш, і навіть тут знайшли український слід. Виявляється, що на думку високопосадовців, таким чином Росія намагається захистити контрольований нею Калінінград від потенційних атак українських дронів. Ну, чого бояться, те й станеться. Те й станеться, так. Зараз ми повернемося до ситуації, про яку ми анонсували вже, тому що є вже з нами на прямому зв'язку експерт. Це Давид Шарп, військовий оглядач з Ізраїля, який зараз нам розповість, дійсно, як минула вчорашня доба, що відбувалося ввечері. Пане Давиде, вітаю. Добрий день, господа, здравствуйте. Вітаємо, пане Давиде. Дякую, що оперативно долучаєтеся завжди до наших прямих ефірів, тому що знову є про що поговорити, адже бачили, що вчора ввечері був багаточисельний мітинг, знову виходили люди, скануючи так Європі. Знову ж таки бачимо, що ситуація навколо цього закону щодо іноагентів набуває нових обертів. Давайте розпочнемо з вчорашнього мітингу. Що можете сказати, підсумовуючи його, як воно виглядає все зсередини? Ну, тут важно понимать, что это не что-то спонтанное, это постоянная борьба, и люди чувствуют серьезнейшую угрозу тому, что происходит, и они реагируют. Это то, что называется проявлением гражданской позиции. А вот результат – это уже другое дело. Результат на практике – может быть достигнут только тогда, когда борьба и протесты носят постоянный характер. Но и это, к сожалению, или где-то к счастью, где-то к сожалению, зависит от обстоятельств, это тоже недостаточное условие. Но, по крайней мере, это условие обязательное, жизненно активная позиция. И наоборот, в странах, где это либо невозможно, либо люди не решаются, соответственно, сложнее ждать каких-то результатов. И Россия яркий тому пример. Там и не решаются, и проблематично попробовать, что уж тут тает. Але дивіться, ми також знаємо, що ось правляча партія «Грузинська мрія», вона таки оголосила про свої закони повторно подати законопроєкт після того, як попередня спроба провалилася. Це було у 2023 році. Як думаєте, зараз які шанси у них, зважаючи на те, що масові протести на вулицях міста відбуваються?
Ну, тут, понимаете, тут нужно быть хорошо понимать в грузинской внутренней политике, и я не могу переоценивать в этом плане свои возможности, не просто внутренней политике, а чувствовать ситуацию в Грузии, что называется, очень тонко. Мои же сведения и мое понимание происходящего носят такой несколько общий характер и со стороны, и поэтому судить трудно. Здесь, видимо, не все поддается каким-то вот таким прямым подсчетам и раскладам, кто за, кто против, кто может проголосовать. От силы протестов и от международного давления, насколько я понимаю, немалое зависит. Грузия, с одной стороны, находится, ну это не секрет, грузинское руководство находится под немалым влиянием России, но с другой стороны, Грузия заинтересована, как ни крути, в отношениях и с Европой, и с Соединенными Штатами, и здесь комбинация усилий, как, собственно, зарубежных стран, я имею в виду именно Запада, с, собственно, усилиями протестующими, протестующих, которые проявляют активную позицию, может принести успех. Но опять-таки, это всего лишь мое такое очень осторожное суждение. Тонкости ситуации, которая сложилась в Грузии, я не беру на себя смелость говорить, что я в этом понимаю хорошо. Ага, пане Давиде, а як ви тоді думаєте, ось ці заяви представників ЄС, які відкрито зараз кажуть про те, що якщо таки ухвалять цей законопроєкт в Грузії, то це унеможливить подальше взагалі будь-яке просування країни до членства в ЄС? Це принаймні так? Это один из вот тех самых элементов давления, как инструменты у стран Европы и у Соединенных Штатов имеются, эти инструменты экономические, политические. И если грузинское руководство хочет усидеть, что называется, на двух стульях, с одной стороны, порадовать и Россию, и себя, и заодно, чтобы Европа и американцы этого не заметили, по всей видимости, это невозможно. И в данном случае в интересах Европы и американцев продемонстрировать это со всей полнотой. А вот дальше уже грузинскому руководству решать, насколько нам важны вот эти вот именно европейские аспекты и вообще отношения с Соединенными Штатами и Европой, потому что они могут вполне, и это мягко говоря, они вполне могут пострадать, если, назовем это так, российскообразные законы продолжат приниматься. Пане Давиде, до вас таке питання, якщо перейти від обговорення Грузії. Ось ми напередодні говорили про те, що Росія намагатиметься всіляко зривати саміт миру, який відбудеться у червні. Можливі дії фізичного впливу, звісно, буде пропаганда, тому подібне. Якщо взяти, скажімо, ізраїльський досвід протистояння інформаційним кампаніям, а також протистояння силовим впливом, з погляду Ізраїлю, от якби ізраїльська сторона чинила опір Росії в такій спецоперації, як протистояння там або захисту саміту миру? Ну, как вам сказать, израильским опытом именно информационной войны и противостояния на информационном фронте, израильский опыт в данном случае плохой на самом деле, потому что Израиль традиционно по объективным и по субъективным причинам проигрывает информационную войну, за исключением, за редкими исключениями. По объективным причинам, потому что многие десятилетия сложилась такая ситуация по самым разным обстоятельствам, прискорбным на самом деле для Израиля, что некое условное общественное мнение в заметной степени изначально направлено против. И поэтому уже ситуация Израиль находится в проигрышной ситуации. Но во многих случаях Израиль еще информационную войну и противостояние и проигрывает. И тут причины, кроме вот этой объективной названной мне, это еще, естественно, недостаточная гибкость и недостаточно такой, скажем так, креативный подход. С другой стороны, от государства, государство само по себе является такой бюрократической и специфической машиной, сложно ожидать гибкости и креативного подхода по определению. В общем, с этим предстоит довольно плохо. А вот конкретно по каким-то мероприятиям, я имею в виду и в плане физической защиты, или по конкретно каким-то заданиям, связанным с чем-то отдельным, здесь у Израиля опыт неплохой и хороший, но что вам сказать, меры оперативного порядка – это совсем иной момент. Здесь, кстати, я не исключаю, что украинская сторона кое с чем из этого опыта знакома, даже обменивалась.
Вот, не зря в свое время глава Моссада, когда встречался с украинской делегацией в США, было видно, что с ним, скажем так, в окружении президента Зеленского хорошо знакомы. Но здесь меры оперативного характера – это собственный опыт и это сотрудничество с союзниками и партнерами, где мероприятие проходит. Ну а противостояние мероприятиям пропагандистского характера, ну что вам сказать, здесь что есть, то есть. Здесь и индивидуально многие украинцы в этом участвуют, и государство как может. Ну и, собственно, как может, оно должно прикидывать, что может предпринять противник. Я имею в виду сейчас не в плане физического нападения, это дело спецслужб и их сотрудничество с партнерами и накопленного опыта. А что может быть предпринято в информационном и медийном плане, и что мы можем противопоставить? Знаете, это как в каком-то мере, это как и планирование военных операций. Смотришь, играешь за противника, думаешь, что может ему оказаться выгодно, какие шаги логично, чтобы противник предпринял, и, соответственно, что можешь предпринять ты в ответ, или наоборот, какую инициативу можешь проявить сам. Это сложная психологическая и медийная война, которая является частью, собственно, большой войны. Пане Давиде, дякую вам за уточнення. І повертаючись все ж таки до ситуації в Ізраїлі, от ми знаємо, що від сьогодні, 29 квітня, і до середи державний секретар США Ентон Блінкен, він перебуватиме з візитом на Близькому Сході. І повідомляється, що він вирішив трохи змінити маршрут. І також після Саудівської Аравії відвідає Йорданію та Ізраїль. Розкажіть, будь ласка, що саме Блінкен намагатиметься зараз робити в Ізраїлі, про що будуть говорити, і, можливо, якось ситуація з заручниками зміниться після цього візиту? Тут кілька аспектів. Ну, госсекретар Блінкен традиційно відрізняється маневреністю. В даний момент Сполучених Штатів, пріоритетною задачею Сполучених Штатів із соображень, в першу чергу, предвиборних, и не в первую очередь из-за давления левого крыла демократической партии, так называемых прогрессистов и арабского мусульманского лобби, американцы крайне заинтересованы, чтобы была прекращена война, чтобы Израиль не добился своей цели, чтобы Израиль не смог начать операцию в Рафахе, последнем оплоте Хамаса. Собственно, этим продиктованы все действия нынешней администрации на данный момент. Поэтому давление на Израиль носит беспрецедентный характер. Израиль уже месяцами, я имею в виду руководство Израиля, месяцами из-за этого давления, вернее, под предлогом этого давления, операции не начинает, хотя операция насущно необходима. В качестве же пряника, и вот тут мы переходим к главной цели визита Блинкена, в качестве же пряника Израилю предлагается в обмен, что называется, на собственную безопасность и на жизни его граждан. На жизни его граждан, потому что если Израиль не добивается цели в войне и, по сути, войну проигрывает, то выводы будут сделаны врагами Израиля, и жизни окажутся под угрозой и здесь, и сейчас, и в дальнейшей перспективе. Но в качестве пряника Израилю предлагается, и вот тут мы снова приходим к предвыборной кампании в США, нормализация формальных отношений с Саудовской Аравией. На неформальном уровне отношения имеют место, и более того, даже весьма полезны для обеих сторон. Однако ее формализация этих отношений была бы для администрации Байдена очень большим достижением в предвыборные месяцы. И вот на это брошены все силы. Однако условием этой нормализации может быть прекращение войны. Прекращение войны, естественно, подразумевает сохранение власти Хамаса и проигрыш войны Израилем. Но вот, мол, такая компенсация. Надеюсь, что израильское руководство не пойдет на такой размен. И, собственно, это и есть ответ. Ну а для Блинкена это главная задача – продвинуть вот эту сделку. Они считают, что через сделку по освобождению некоторой части заложников привести к прекращению войны и далее подписание формального мирного договора между Израилем и Саудовской Аравией, что должно вместе стать большим достижением для нынешней администрации и помочь ей на выборах. Пане Давиде, вам краще видно з вашої позиції, чи усвідомлюють політичний естеблішмент Ізраїля, хто
хто, власне, стоїть за багатьма провокаціями, спрямованими проти держави Ізраїль, і чи є думка, що це наш спільний ворог, і, можливо, є смисл якось об'єднати зусилля двох країн для того, щоб послабити вплив цього ворога? Я думаю, что в общем и целом в Израиле, как правило, понимают, кто, когда и где стоит. Но тут тоже важно понимать, что роль России в целом в Ближнем Востоке, на Ближнем Востоке и во всем, что касается дел вокруг Израиля, она, естественно, крайне негативна. И в том числе и позиция, публичная позиция России в отношении действий Хамаса, в отношении Ирана и заявления касательно Израиля. Более того, израильское руководство и все, практически все израильтяне, да, крайне обеспокоены тем, что усилением сотрудничества между Израилем, между Ираном и Россией, и это сотрудничество, что называется, плодотворно для обеих сторон. То есть и Россия, и Иран получают от него пользу и реализуют вот эту пользу со своими главными противниками, то бишь с Украиной и Израилем. Однако непосредственно конкретно российские инициативы, которые приводят к тем или иным важным антиизраильским действиям, скажем так, особо не замечены. Тем не менее, еще раз вернусь, роль, безусловно, негативна, и речь идет о некой общей оси. Это Россия, Иран, и на самом деле и Северная Корея, и Китай во многом. И здесь все крайне проблематично. И да, я считаю, что усилия для противостояния этим тем или иным угрозам, связанным с этой осью, желательно объединять по максимуму. Я, насколько я знаю, кое-что на этот счет делается, но кое-что, видимо, невозможно, а кое-чего стороны могут иначе и так или иначе опасаться. И важно все же понимать, несмотря на общность угроз, все равно у сторон есть свои интересы, и своя специфика этих угроз. И, например, если мы говорим об Израиле в частности, то Израиль опасается того, что Россия перейдет некую границу, которую еще не переходила во всем, что касается помощи Ирану, вплоть до того, что передаст Ирану ядерное оружие или технологии, скажем так, которые помогут Ирану в создании ядерного оружия. Если Израиль пойдет на некое большее сближение с Украиной. У Украины тоже существуют разного рода соображения, касающиеся безопасности и внешней политики. Это могут быть и отношения с Турцией, это с тем же Ираном отношения, с которым, насколько я знаю, формально даже дипломатические отношения не разорвали. Или, к примеру, Беларуси, с которой не разорваны отношения. Я лишь иллюстрирую то, что понимание угроз и разного рода, скажем так, преимуществ и недостатков у каждых стран, которые хоть и объединены общими проблемами, у них все равно свое. Тем не менее, на мой взгляд, сближение необходимо. Где-то оно произошло, а где-то должно быть большим. Так мне это видится. І, пане Давиде, і буквально ще кілька слів, підсумовуючи нашу розмову, от про Іран. Скажіть, будь ласка, що зараз в Ізраїлі кажуть про те, що в Європі знову почали говорити про запровадження нових санкцій щодо Ірану? Як реагують на це? Это все, конечно, хорошо, но санкции, Иран привычен к санкциям, на нем и так много санкций висит, и санкции, которые вводятся, обязаны быть, ну, как у нас принято называть, удушающими и реальными. А когда вводятся санкции, носящие в основном формальный или полуформальный характер, ну, сами понимаете, это, конечно, может быть чуть лучше, чем ничего, но вот именно что чуть лучше, чем ничего. Санкции, как и в отношении России, так и Ирана, должны быть действенными и бить больно. И вот именно так нужно рассматривать вводимые санкции, каждую из них анализировать и понимать, будет ли она болезненной или удушающей или нет. К сожалению, пока о болезненных и удушающих санкциях со стороны Европы в отношении Ирана я лично пока не слышал. Пане Давиде, але ж повертаючись до питання побоювань двох сторін, за великим рахунком, чого нам побоюватися? Україну від апокаліпсису відділяє лише те, що, як я вже раніше казав, лише те, що в ракетах не ядерна боєголовка. Все інше летить по Україні, все інше в Україні вибухає і стріляє. По Ізраїлю так само летить абсолютно все те, що є в Ірані. До речі, воно у нас іранське теж літає. То, можливо,
все ж таки варто було б скористатися можливістю, коли ворог діє в одну сторону, йому складніше перекривати іншу сторону. І просто, ну, по суті, розпорошити сили. По факту є здесь і резон, однако по факту это тоже не совсем так, потому что когда говорят, что ситуация плоха, всегда может быть хуже и значительно хуже, даже в очень плохих ситуациях. Я вам привел яркий пример конкретно израильских опасений. Например, израильское опасение того, то, что Израилю могут быть созданы дополнительные проблемы в Сирии, где Израиль активно действует, в том числе и против иранских сил, и проиранских сил, и передача дополнительно тех или иных вооружений, которые поставят израильских военных перед новыми рисками прямо здесь и сейчас. Я имею в виду иранцами, проиранским силам. То есть вот он такой риск. И в свое время, когда взвешивалась возможность передачи Украине какого-то летального вооружения, то так я сейчас просто описываю, как принималось решение, то принималось оно следующим образом. Вот мы передадим батарею, допустим, ЗРК Украине. Да, Украина чуть-чуть от этого выиграет. Но зато, если из-за этого Россия решится передать два дивизиона С-400 Ирану, это будет прямая непосредственная дополнительная угроза. И в итоге, в общем и целом, по балансу мы проиграем. Причем проиграем не в каких-то абстрактных экономических интересах, а в интересах в сфере безопасности и реальных рисков. Потому что война с Ираном в той или иной форме идет здесь и сейчас. Вот вам пример израильских рассуждений, который был. Тут можно и за, и против приводить этих рассуждений, но вот так оно и есть. И скажем так, если Россия и Иран, я говорю сейчас с точки зрения израильской стороны, перейдут некую красную черту окончательно в своем сотрудничестве, то, собственно, и бояться будет почти нечего такого рода. А с другой стороны, мы видим, что даже Соединенные Штаты и Великобритания, и другие страны, у которых меньше проблем, чем у Израиля, а у Соединенных Штатов еще и потенциал несравнимо больше, тоже опасаются предпринимать те или иные шаги, которые приведут к конфронтации с Россией, потому что опасаются ее неадекватного поведения. Оттуда и запреты Украине бить американским оружием даже по военным целям на российской территории, задержки с передачей систем вооружения. Так что, к сожалению, это реалполитик. Собственно, я же говорю, дякую, примеры такого Давиде. Рода можно найти и в украинском подходе. Будем смотреть, что будет дальше. И я же говорю, стороны способны проявлять гибкость в зависимости от того, что происходит, собственно, на карте. А на карте это усиление ірано-російського сотрудничества, которым нельзя пренебрегать. На жаль, Давиде. Так. Та, дякую, що зробили кристально прозорою цю ситуацію. Сподіваюся на наші наступні розмови. Нагадаю, з нами на зв'язку зі студією був Давид Шарп, військовий оглядач з Ізраїлю. І так, дійсно, говорили багато, цікава була аналітика. Абсолютно. Дійсно, дякуємо пану Давиду. І дякую тобі, Олекса. Наш час добігає кінця. От наш так перший спільний ефір. Швидко пролетіли наші дві ефірні години, але ви залишайтеся з 24-м каналом. Буквально за кілька хвилин у цій студії на цьому місці з'являться колеги. Продовжать інформаційний понеділок, розкажуть ще багато важливої та цікавої інформації, тому не перемикайте. Ну, а я нагадаю, з вами були Інна Набок та Олекса Кіпкало. Побачимось. До зустрічі. Слава Україні!